Ви ще не знайомі із своїм депутатом? Тоді ми йдемо до вас. Мене звати Юлія Астафурова. Ви дивитесь політично-розважальний телепроект «Впізнай свого». Нині ми інспектуємо округ номер 32, а це частина мікрорайону Дубово. І головний тут Анатолій Іванович Цапко, депутат від «За конкретних справ». Ходімо спитаємо людей, що вони про нього думають. Та спершу невеличка інспекція округом. Мешканцям Дубове від Сопка А. Сліди діяльності депутата на своєму окрузі. Таких іменних депутатських слідів на окрузі зна кожному кроці. Та тільки ми розпочали нашу інспекцію, як пішов дощ. Минулого разу, коли ми інспектували округ номер 32, нас, на жаль, спинив дощ. Утім, за день ми повернулися. Що тут є цікаво, зараз дізнаємось. Мікрорайон Дубове – один із найстаріших у місті. Збудований військовими і для військових. Житловий фонд зношений. Втім, за останніх кілька років тут з'явилося кілька новобудов. Однак без скандалу тут не обійшлося. У далекому 2005 році на місці цього стадіону, а тоді це був звичайний котлован, планували звести молодіжне містечко з 4 будинків. Втім, нині 2018-й, а будинків лише 2, та й ті ледь побудували. Поміж них височіють будівельні крани 3-ї черги, а замість 4-ї молодіжної багатоповерхівки з'явився стадіон. Коли ж нарешті сюди заселяться молоді родини, спробуємо дізнатися у нашого депутата. Звісно, якщо він погодиться на контакт. Та про це трохи згодом. Дочекайтеся. А тим часом на стадіоні вигулюють собак. І грають діти у футбол. Мікрорайон затишний. А тут якусь льолю в асфальт закатали. В буквальному значенні. І зелений. Дуже зелений. До слова, ми не в лісі, а це мікрорайон Дубове. 32-й округ. Враження наче у лісі. Місцеві трошки хочуть тут більше цивілізації, хочуть асфальт. О, який милий натюрморт. Ходіть подивіться. Затишна місцина. Де місцеві полюбляють вживати і зловживати. Одне слово – типовий спальний мікрорайон. Анатолій Супко не тільки депутат, а й успішний бізнесмен. Завдяки його підприємствам він у 2017 році заробив 1 000 000 гривень. Утім, попри це, політик і досі не має власного житла. Хоча уся нерухомість, яка є наявна в його родині, записана на старшу доньку. Анатолій Іванович Сопко, 48 років, одружений, батько 4 дітей. За освітою інженер і економіст. У бізнесі з 1990 року. Депутат-власник 3 компаній. ПВРП «Мас-сервіс», ТОВ «ХСП МТЗ «Агроспецпостач», ТОВ «Вікна». Загальна вартість бізнесу обранця понад 11 мільйонів гривень. За 2017 рік політик заробив 1 мільйон 34 тисячі гривень. З них 47 тисяч – це зарплата бізнесмена. Решта – дохід від бізнесу. Попри це Анатолій Сопко не володіє жодним об'єктом нерухомості. Квартира у 125 квадратних метрів, житловий будинок на 127 квадратних метрів, гараж, нежитлове приміщення і земельна ділянка у 800 квадратних метрів у власності старшої доньки Анатолія Сопка. Немає у політика і власного автомобіля. Toyota Land Cruiser 2006 року випуску значиться теж на думці. Єдина власна цінність, окрім бізнесу, яку задекларував депутат – золоті прикраси. Ланцюжок за 50 тисяч гривень і перстень за 30 тисяч гривень. Відсутні у Анатолія Сопка і заощадження. Натомість є кредит у 67 тисяч доларів. З 2010 року депутат Хмельницької міської ради, екс-регіонал. Нині працює у фракції «За конкретні справи». Голова комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, антикорупційної політики, забезпечення правопорядку та зв'язку з військовими частинами. А
Аби дізнатися, чи знайомі мешканці округу номер 32 із своїм депутатом, ми традиційно влаштовуємо опитування за світлинами. Отож, номер 1 – український актор та режисер Віктор Андрієнко. Номер 2 – український співак Віктор Павлік. І номер 3 – наш головний герой Анатолій Іванович Собко. Ходімо спитаємо людей, що вони про нього скажуть. Хто це? Я не бачу. Андрієнко. Так. Хто це? Господь Павлік. Так. А це? Наш этот, із міської ради. Так. Собко. Правильно. Хто він? Депутат міської ради. Наш хто куратор. Хто це? Я не знаю. Я не знаю, доця. А цей? І того я не знаю. А оцей? Номер один. Хто це? Не знаю. Номер 2. Не знаю. Номер 3. Теж не знаю. Не бачила. Ні. Так, це артист, юморист. Так. Прізвище. Ну, зрозуміло. Потім скажу, цей хто? Так, це Вахарчук. Ні, це. Так. Ну, чим він хоча б займається? Артист. Це теж артист. Так. А оцей? Ну, депутат, судячи з значка. Так, а взагалі бачили кого-небудь? Не знаю. Хто це? Це співак наш. Так. Павлик, а це хто? Зараз, хто це? Ну, народний депутат, а от як звати, не знаю. Дивіться, хто це? Так, ведущий, як він? Це ведущий. Ведущий, це хто? Павліка. Так. А це хто? Це хтось з депутатів, мабуть. Не бачили ніколи? Хто це? Я його знаю, але я не знаю. Чим він займається? Це артист, так, юморист. Так. Правильно. Ну так. Є такий. А цей хто? Так, тихо. Це співак. Так. Потім розкажу. Цей хто? Так, тихо, погано бачу. Вам ближче чи далі? Це я взагалі не знаю. Взагалі не бачили ніколи? Може, й бачу. Віктор Павлик. Так, а оцей номер 3 зараз. О, Собко. Знаєте такого? Конечно. Що, хороший? Суперовий. Ну що ж, рахуємо голоси. З 8 співрозмовників свого депутата серед компаній українських селебритів пізнали 2 мешканця. Щоправда, коли ми вказували на Анатолія Собка, жителі 32-го округу хвалили свого куратора. Традиційно ми даємо другий шанс і виборцям, і депутату краще познайомитись. Одразу після інспекції, аби не чекати і не відкладати у довгий ящик, телефонуємо нашому герою Анатолію Івановичу Собко, аби запросити його до нас на проект. Алло. Алло. Доброго дня, Анатолій Іванович. Алло. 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 Чуєте мене, Анатолій Іванович? Це вас турбують журналісти, телеканал «Ексклюзив» та «ТВ7+.» Мене звати Юлія Стафурова. Вам зручно зараз говорити? Зручно. Анатолій Іванович, у нас є такий проект, називається «Впізнай свого», можливо, ви чули, бачили. Да? Ми запрошуємо вас взяти участь у ньому. Як ви до того ставитеся? Ну, ви спитаєте, що я буду в неділю вдома, бо я зараз дорожній. В неділю. А якщо на понеділок, наприклад, ми з вами зустрінемо? Скажете, таке бажано до другої половини, бо там рада. Я зрозумів. От нам дуже зручно, якби, наприклад, в понеділок, другій половині, на третю, на четверту годину у вас на окрузі. Скажете, я на місці. Зателефонуйте, коли скажете, я сам перейду. Чудово! Знову мікрорайон Дубове, знову округ номер 32. Ми знову тут назначили зустріч нашому головному герою Анатолію Івановичу Собко. Зараз почекаємо, дізнаємося, чи він прийшов до нас на побачення. За кілька хвилин прибуває наш герой. Не тролейбусом, звісно. Пам'ятаєте, у нього немає автівки. А на Тойоті Land Cruiser. Доброго дня. Доброго дня. Юлія Стафурова. Анатолій Собко. Дуже приємно. Ви на такій машині, у вас в декларації немає машини? Машина службова. Ти службова? 2006 року народження. Ага. 12 років має.
Тільки помили з болота. Перше питання, яке хочу, до речі, поставити, стосовно цього стадіону. Точніше, не стільки цього стадіону, а скільки молодіжного будівництва, яке тут планувалося. Я знаю, що ви були рішучі проти цього. Я не рішучий був будівництво. Тобто є альтернативна внизу площадка, і міська рада готова виділити альтернативну третю площадку для того, щоб, доброго дня, щоб воно добудувалося. Все. Але це історичне місце, тут і був стадіон. Ну, у нас немає більше таких місць на мікрорайоні Дубово, щоб діти мали десь пограти футболом і кругом. Тобто тут був натуральний смітник, який довели ті можновладці, які вирішили то будівництво, які загробили. Ці будинки, два яких побудовані, вони дуже з великою такою кров'ю здавалися. Ці люди роками, 8 років, вони десь бігали по коридорам, щоб тільки їх здали. А от той будинок і третя черга там? Що третя зараз? Черга, втрутилася міська рада, яка там допоможе. Там є 18 людей, яких, скажімо попросту, ми обдурили, гроші з них взяли, 100% предоплати, а квартири не дали. То міська рада втручається зараз, так, щоб допомогти. Знайшли забудовника, щоб добудував їм. Це лідер, так? Так, то лідер. Так. То зараз гроші вже є, щоб там будівництво відбувалося далі? Автолідер, лідер будує за свою, але міська рада там допоможе, чи може там всім. Я так думаю, що це буде альтернативна ділянка, виділиться для того, щоб лідер покрив собі свої витрати. Міська рада надасть йому іншу земельну ділянку. Ага. Ну, 18 квартир – це велика сума грошей, щоб сьогодні віддати. То коли там планується заселення? Не в курсі? Як тільки, так зразу. Ага. На Миколи або ніколи. У нас в країні нема нічого більш постійного, ніж тимчасове. Добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, знаєте цього молодого пана? Ні. Ні, не бачили? Ви тут проживаєте? Тут. Тут ніколи не бачили? Ніколи. Познайомити вас? А хто? Це Анатолій Собко. Чули про це? А, Собко написано на кожному, як то кажуть, стільці. Щоправда, те правда. Вважається, що найрозповсюдженіший вислів у світі – це «Made in China». На 32-му окрузі – це «Мешканцям Дубове» від Собка А. Добрий день. Добрий день. Що, знаєте цього пана? Звісно. Хто це такий? Це наш депутат. Ваш депутат? Наш депутат. Найкращий депутат нас в місті. Із всіх, хто був тут. Боже, вас тут так багато і зібралося. Ви що, а що, ну, зустрічають депутата, а як? А він вам сказав, да, що приїде? Ні. Ну, звісно, що ні. Чисто збіг. Да, я йшла в поліклініку, чесне слово. А ви всі теж в поліклініку йшли? Добрий день. Добрий всі день. Зустрілися тут. Всі тут зустрілися? Ти що, якийсь мітинг трошки не був? Ні, всі з поліклініки, хто виходив, хто заходив. Ага, всі а тут що зустрілися. Кого чекаєте? Нікого, просто розмовляємо. Ой, давайте вгадаю. І пана Собка усі ті, що з поліклініки, добре знають. Звісно. Депутат Собко Анатолій Іванович, який всім нам допомагає тут. Як? Дивіться, от подивіться, навіть звернути увагу для дітей, от дивіться, що він поробив. Стадіон, тренажери, ну, все для дітей, все для людей. Майданчик. А 100% за ваші кошти це відбувається? Роками. Роками? Роками. А кошти міської влади за водію? Ну, я можу вам показати там звернень, 12 сотні за роки, які і різні мери були, ігнорували все. Дивіться, дорога є у плані, так? Ми вже третій раз пишемо, поки черга до нас не дійшла. Все, минулого року я за свої кошти робив цю вулицю донизу. Тут практично всі тротуарні доріжки зроблені за мої кошти. Так просто виділятись такі величезні суми. Ну, це було з роками, знаєте, не все за один рік. За рахунок власного бізнесу, власних фірм. Та поки ми прогулювалися з депутатом під шафним округом, за нами ні на крок не відставав електоральний десант. Бачу, у вас фан-клуб за нами йде. Він буде в кожному будинку. Просто я тут не перший рік. Ми то знаємо, що ви тут не перший рік. А ви про проблеми громади в курсі? І в нас, дивіться, тут розвалюється, за домом отмостка настільки відвалилася, ніхто нічого не робить. ЖЕК, оце ось що тільки попідмітав двірник і все, роботи ЖЕКу ми взагалі не бачимо. Громада веде депутата своїми хижими стежками. Вони хотіли другі. Йдуть в коло по цій дорозі. Ну, розумієте, їх не заставиш ходити вокруг, правильно? Вони йдуть напряму.
Вот они все дети с этого двора. Много же вот семей, где-то больше 100 семей. Вот, и идут сюди. Наступне, після Дубівського лісу, наші бліц-питання. Яка кількість людей за вас проголосувала? Зараз я вам точно скажу, проголосувало більше 1100 чоловік. Як нині називається вулиця Городовікова? Болбочана. Так. У вас багатодітна родина, ви батько чотирьох дітей. Користуєтеся пільгами? Ні. Який курс долара зараз? 26-20. Хто зображений на 20-гривневій купюрі? Звична картина. Який курс американських зелених бізнесмени знають, а от щодо українських зелених купюр падають у ступор. Ви знаєте? Не знаю. Чи я вже... Іван Франко. Зелена така. Зелена, так. Зелена. У вас немає автомобіля, принаймні в декларації так написано. Ви користуєтесь громадським транспортом? Ні. У мене є приватне підприємство, яке я сам власник. Так. І в мене є службові автомобілі, які я використовую в всіх цілях. Тобто підприємство приватне, я користуюся службовим автомобілем. Нічого тут забороненого немає в тому, що я ж працюю в приватний бізнес. Ну, звичайно. А знаєте, який проїзд, скільки коштує проїзд громадському транспорту? Коли останній раз, до речі, каталися? Якщо чесно, то років 20 назад. Тобто не знаєте, скільки стоїть? Не знаю. Ну, десь 3 гривні там, по-моєму. Ви коли-небудь давали чи брали хабаря? Давав, а не брав. Я приватний підприємець, за що мені має давати? Боже, при яких обставинах, якщо не секрет, звісно? Ну, в ті часи за перевищення швидкості завжди десь спішиш, поспішаєш, порушив правила, там гаїшникам давав. Який бюджет Хмельницького? У нас майже 3 мільйони, якщо точніше зараз сказати. 2,992 там. Чого? Мільярда. Ваша найдорожча покупка за 2017 рік? Службовий автомобіль. За скільки? Ексклюзивно для нашого телеканалу. Да. Більше 2 мільйонів гривень. Скільки років Хмельницькому? Хмельницький, у нас, якщо брати місто Хмельницький, так, то точної якби дати немає. Ми в один час вже святкували, були 500-річчя. Потім... Але є офіційна дата. Вона, можливо, не точна, ну, але є. 1431 рік, хоча це було датовано, так? Другий раз. Я просто пам'ятаю, коли ми хмельничани готувалися всі до 500-річчя, а потім пройшов час і ще надибали трошки це саме. Років більше, так? Так, було таке. Все. Тобто, скільки? Скільки нам зараз? Так. 1587 вже, так? 1587, тобто ми старші за Київ? Так. Хмельницький старший за Київ? Ой, а 587 буде, так, зараз? За який вчинок вам соромно або ви шкодуєте? Є такі вчинки? Якщо чесно, то я не готов якби, відповісти на це питання, бо я не знаю. Можливо, є десь люди, кому я не зміг там допомогти. Ну, не було в мене в житті таких великих там скандалів якихось. Можливо, саме більше, коли бачиш людину, яка стоїть десь на грані смерті життя, так, і ти не можеш змінити ситуацію в його житті, то, мабуть, я думаю, що це кожній людині, можливо, найбільша така душевна рана і все. А більше всього сьогодні, мені кажеться, що коли йде війна в Україні, так, і так, коли біжить по телевізору стрічка і написано там, вбили одного, два українського військового, знаєте, то так серце, якщо чесно, то обливається кров. Яка ваша остання прочитана книга? Ви знаєте, напевно, дуже давно читав. Просто із-за фізичного недостатнього часу я і не маю часу. Я деколи не маю телевізор, коли подивитися. Яка вартість кілограму помідор?
Ну, знаєте, не скажу чесно. Я пішов у політику, тому що... Відчув, що я можу чимось допомогти людям. У вас немає житла, власне. Ви живете з донькою. Це майно, яке є нерухоме, вас на доньці старші і трошечки на молодші, на середній, я так розумію. Ну, в чому немає ніякої заковирки, якби секрету. Майно було власністю там тещі, там, ми там спільно його раніше будували. Теща переписала на дітей. Ми живемо всі в будинку, в якій знаходяться дітей. У вас, ну, принаймні, в декларації вказано один кредит 67 тисяч доларів. Ой, здрасте! Цього року ми його погасили. У вас три фірми великих. Разом капітал, ну, якщо опять же таки досліджувати вашу декларацію, здається, 12 мільйонів вони оцінюються, ці дві фірми. І заробили ви за цей рік, за 17-й рік, майже мільйон. Причому, що в 16-му більше заробили. Зарплати отримав стільки, так? Угу. Яку... Зарплата, до речі, невисока зовсім. Да. Це оборот підприємця, воно показується як дохід. То ви вказали оборот чи дохід? Це оборот відрахується як дохід. Я зрозуміла. Але все одно він менше, ніж у 16-му році. В Україні важче стало вести бізнес? Його практично неможливо сьогодні нормально вести. Чому? Бо нема сприяння умов. Сьогодні... починаючи, втрачена вся покупна способність. Угу. У мене один технічний бізнес, так, інший там, будемо говорити, харчовий, да, общепит, ресторан. Так, угу. Ресторан. Ну, скільки... ну, ваші ресторани не звеш общепитом. Ну, скільки сьогодні людей може собі дозволити, не говоря, там, харчуватися в ресторанах. Угу. Все. І від того залежить від доходу людей, тобто від прибутків людей. Якщо люди мають гроші, значить вони витрачають до різних сферах. Купляють квартири, купляють машини, ходять в ресторани, купляють їжу, одежу. Все. Якщо люди сьогодні живуть, ну, я, наприклад, там дивлюся по людям і знаю, ну, багато людей за межою бідності живуть. Ким ви себе бачите за 10 років? Щасливим дідусем. Добрий день. Добрий день. Ой, ну, хто це такий? Знаєте цього пана? Це наш депутат міської ради. Так. Анатолій Іванович. Так. Сапко. Так. Хороший сам хороший. По собі чоловік і багато зробив для нас на Дубово. Та ми пам'ятаємо. Лавки, гойдалки, асфальтовані доріжки. Одне слово, все, що має маркування «Made in Сапко». Робота депутата, вона є невдячна. Все. Ну так, да, переважно є багата кількість людей, з якими хочеться. Все. Чого ми почали підписувати? Лавочки, все, що я зробив, так? Багато присвоювало цю роботу, так? Багато там дезінформації пускали, що зробив інший, той. То ми вирішили, тобто, підписати. Якщо я його поставив, то чому мені встидатися, що я її поставив? Я ж її не вкрав. Я не собі вдома поставив, я поставив для людей. Чи я зробив тут доріжку, так? Все, по ній ходять всі. І не тільки мешканці нашого району, інші люди. Всі хочеться, правда, мати можливість більше зробити для людей, бо сьогодні люди наші заслуговують. Ми, наприклад, робимо так, ми не афішуємо так, ми робимо продуктові пайки, все, розносимо, є люди лежачі. Є люди, які неможливо, тобто, не захищені, і таких багато. А що, пане депутате, будете робити із зверненням громади? До речі, ми вам ще кілька підкинемо. У нас обвалилося фундамент де будинка. Його облицювання цього фундаменту. От я дивлюся. Цоколь. Цоколь це називається, якщо я правильно зрозуміла. Низ. Низ. Плитка, так? Так, да, плитка. Це в чесності гречка 10/1. О, цю дорожку таку сюди аж до школи. Бо сюди все того, що йде, що по цій дорозі, коли болото. А ще є якісь там побажання? Да, дороги, хай зроблять. Полтора года я вже довблю їм в отношении того, що на кожній остановці повинна стояти урна. Не слышать. Я попробую спочатку депутатський. Якщо не вийде, то прийдеться тоді за власні кошти.
Ну, дуже важко. Скажу чесно, що дуже важко депутатським методом. Депутат має один голос. Ну, прийняли ми бюджет. І далі що, скажіть? Тут прийшов. Ну, важить за конкретну справу, що там не один. Ну, у нас є 6 чоловік. А щоб якесь рішення прийняти, треба 22 голоси. Так? Ну, і депутати як? Тобто, це ЖКГ має працювати відповідно. Добре, спасибі вам ще раз за зустріч, за відвертість. Так, добре. Гарного добре. Вам дня. Вам дивіться теж себе в середу. А тепер рахуємо голоси. Цього разу рахувати будемо лише ті голоси тих громадян, до яких ми самі звернулися, а не тих, що самі бігли на камеру. Отож, з 6 мешканців Анатолія Собка впізнали 5. Разом за обидва опитування 7 громадян з 12 знають свого депутата. Наостанок. Пам'ятаєте пані, що у поліклініку йшла? Так от, це не зовсім була правда. Схоже, похід у медзаклад – це не єдині її плани на той день. Я, звісно, вибачаюсь, я помічник його. Я просто так, знаєте, як топало. Я його помічник-консультант, вже багато років з ним працюю. Тобто душою і тілом стараюся, йому тілом, грубо сказано, стараюсь допомогти йому. Це, звичайно, законом не забороняється – допомагати депутату. Однак скликати мітинг на підтримку – теж якось не камільфо. Ребята, значить, життя може змінитися тільки в тому випадку, якщо нам всім світом взятися і не лінитися, не стеснятися, порядок в домі навести, щоб всім потім вперед йти. Лише тільки кропотливий труд всім дасть свободу і уют. Ну, а пусті очікування лише тільки з прошлим нам свидання. Поэтому не ждіть, ніхто вам нічого не поможе, ніхто вам нічого не зробить, якщо ви самі не вийдете, руки не закатаєте, зробите возле свого дому, возле свого двора, в своєму районі, тоді життя піде вгору, а поки вона в тому місці, на якому сидять. Дякую вам.